Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман. І сьогодні ми поговоримо про шоу Маска на телеканалі Україна. Сьогодні я з вами хочу підтвердити або спростувати гіпотезу про те, що під маскою сонця злата Огнєвіч. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під цією маскою? В фіналі виступатимуть не лише маски, а це буде такий гала-концерт з виступаючих з тих, хто вже виступав. А переможе сонце, тому що це буде найцікавіше. І під нею буде Злата Огнєвіч. Так, я знаю, що хорошу книжку робить фінал, хороше шоу теж. Тут не дуже хорошо, тому що ми вже знаємо, що Злата Огнєвіч була під вороном. І якого драстя вона буде. Під ще одною маскою ну не дуже красиво. Має бути несподіваний фінал. Глядачам треба дати те, що вони хочуть, але іншим способом. Як на мене, цей варіант не вдався робити злату огнівіч у двох масках. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска подобається вам більше за все.